Двоє постраждалих у масштабній ДТП на перехресті проспекту Металургів і вулиці Героїв АТО сьогодні виписані додому із стаціонару другої міськлікарні. Медики констатують, украй важкий стан трьох із потерпілих, які залишаються на лікуванні у Тисячці. На даний момент в больниці знаходиться 13 чоловік, троє з них крайне тяжелі, 10 середньої тяжкості. Двоих сьогодні виписали з улучшенням стану. Обезпечені. Никаких нуждающихся нет.